В Одесі під вікнами багатоповерхівки загинуло 9-місячне немовля. 9 лютого о 18 годині оператору 102 надійшло повідомлення щодо загибелі дитини, яка випала з вікна багатоповерхівки по вулиці Люздорська дорога. Виїздом на місце події співробітники міліції встановили, що за вказаною адресою з вікна квартири, розташованої на 8-му поверсі 9-поверхового будинку, викинули 9-місячну дівчинку. Від отриманих травм немовля померло на місці. У загибелі дитини підозрюється її 26-річна матір. На момент затримання жінка перебувала в стані сильного алкогольного сп'яніння та психічного збудження і поводилася вкрай неадекватно. Тому будь-яких пояснень з приводу того, що трапилося, дати правоохоронцям не змогла. Наразі, за даним фактом, відкрито кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України «Вбивство малолітньої дитини». Підозрювана затримана і перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Наразі підозрювана доставлена до Таїровського відділу міліції міста Одеси для подальшого з'ясування обставин події.